насамрэч героем, я сябе не адчуваю. Ну, але я адчуваю некаторую цвёрдую пазіцыю, якую не збіраюся парушаць і змяняць. То бок я змяняюся, бываю, мяне там хістае туды-сюды ў жанрах, у стылях, у падыходзе да музыкі, да тэкста, у розных творчых пераўвасабленнях, але генеральная лінія застаецца адна заўсёды, я не збіраюся яе змяняць. Ужо позна, і раз я столькі часу яе не змяніў, навошта гэта рабіць? Да і няма сэнсу ў гэтым ніяк, проста. Чакаем далей. Як сказалі кампетентныя органы, якія дбаюць пра нашую маральную чысціню, нешта дах пачаў падцякаць, ды і з праводкай нейкая халера адбываецца. Так што заставайцеся на месца, усё пад кантролем. Лявон Вольскі на сцэне перад вамі клуба! Я только еще раз хочу подкреслить, что я абсолютно выпадково тут опанулся сегодня. Абсолютно выпадково при мне была гитара. Ну и абсолютно выпадково я про это написал в Фейсбуку. Наверху мачты экипаж с веками прибиваешься. Представить, что на территории Республики Беларусь работает концертное законодательство Республики Польша, Литовской Республики. Вот это очень бы стоял обеспеченный, как минимум, вот в финансовом плане человек. То есть его бы, естественно, знала вся страна, вот как Солодуху, так, ну, да? И он бы мог совершенно спокойно жить в своей стране и зарабатывать этим, не выезжая никуда. То есть и огромное количество белорусских музыкантов, да, в принципе, все. Тут уже дальше речь идет только о способности генерировать какой-то интересный музыкальный продукт. Но все бы находили свои ниши и все бы зарабатывали. Да. Ну а сейчас, ну что, это фактически запреты на профессию. Такие уже, ну то есть это уже десятилетняя данность. Десятилетняя данность. Ну. Я зараз нахожуся на площі Бангалор. Тут ідзе падрыхтоўка да канцэрту і мітынгу, прысвечаных 10-годдзю кіравання Александра Лукашэнкі. Забрана пачалася з таго канцэрту, які быў прысвечаны 10-годдзю кіравання. Там досыць вострыя паміж песнямі выказваліся. І там выступілі мы, Палац, Нера Дзюбель. Ну, все, кого забронили потом. Чомусь-то забронили еще и Краму, хотя она не удельничала. Ну, так, на всякий выпадок. Улис уже тогочасно. Тогда уже начались такие соправданные гонения. Напередодні другого тура президентських виборів відбулися теледебати В'ячеслава Францевича Кебіча і Олександра Григоровича Лукашенки. Я коли йшов на радіо на працю, проходив проз міліціянта, там завжди радіокропка працювала. Ну я чую, нехто таким сіпатим голосом, нехто постійно щось кричить, я кажу, хто, що там таке відбувається? Треба боротьба з корупцією. Ну я там так, переможете ви корупцію? Вельми поспіхово, так, так, давайте, перемагайте. І тут раптом, ні з пушчі, ні з полі, як той казав, почули, що в першим турі перемог, упевнено перемог. Ну, то бок, два чоловіки, а переважає ось гэты кандидат. Та хто гэта? І потім ми почали ходити до Жанни Літвиної в кабінет, глядіть гэта перед виборчою баталією.
І тут я побачив, що як само собою стало зрозуміло, що ми на порозі велика катастрофа. Бо він харизматичний, такий чоловік з народу, житий трясяночкою, і такий, я пам'ятаю ще те слово. Випиваючи свої 150 водки, закусуючи колбасою, їдіть і проголосуючи за мене. Я уже сказал, будем разбираться с жуликами сначала в правительстве, а потом со всеми остальными. Ну а потом началась такая, такие часы фрустрации такой. Когда куда не приходишь, повсюду все пьют и посыпают голову попелом и говорят, что теперь робить не зрозумело абсолютно. Коли грали на перших фестивалях, навіть не на перших, то некоторые казали, ну круто так играете, ну почему не по-русски? Мы казали, ну а что, по-белоруску не круто? Нет, это колхозник, только по-белоруски. У Верости, до речи, были такие меркования на фестивале. Але потом не так все призвичаились. А теперь на угол ситуация диаметрально супротивлена. И еще было очень интересно, как такая русскомовная рокерская тусовка, как ставилась до нас, очень агрессивно до белорусскомовных. Хотя мы их совсем агрессивно никак не ставились. И навод не, можно сказать, никак не ставились. Як ми перший альбом НРМ, як ми записували на протестуді з Славом Коренем, там 95-6 год, ну, що було у світі у той час? Уже відгриміла Нірвана, насамперед. З цим геніальним записом Nevermind, який зробив Бачвік. А ми на протестуді, на касети з... Але насамперед все одно це відіграло свою роль. Тому що ми не чекали, як різні гурти інші. Ось ми запишемося геніальні, тоді нас почують. Ми писалися так, як могли. І це було у свій час за те. Усі ці думки, які були там закладені, усі ці слова, усі ці музичні ходи, кавалки, воно все було зроблено тоді, коли треба. І люди все одно про цю недосконалість не почули те, що треба. І тоді приходили на концерт, як на виспу ніякої свободи люди. Ну, які це
будем сумовать по тих часах. Они ж не вернуться все равно. Это и стосунки помежду людьми так само, в Гурте, какие были, они не вернутся. Все так кардинально изменилось. Каких я не зову? Ну, не не зону. Як ну, ти ж дійшов до этого з різними складаностями. Так а до чого я дійшов? Дійшов до того, що у тебе перший сімей, по-другому, ти талановіто пишеш, ну, вогляд талановіто чоловік, пишеш, не ну, просто... От вона мені не казала, ну. Крутий так, ну, я тебе так казала. Ну, ясно. Я думаю, так, долучитися до його, я думаю йому допомагати. Але з іншого боку, я хочу, щоб, ну, принаймні, я його прошу, щоб він подумав на кунт того, щоб насамперед з'їхати в другу країну. Тобто працювати на Білорусь, але в другій країні. Бо, ну, тут ви розумієте, ну, тут складно працювати, навіть, ну, коли так уже краху, щиро кажучи, ну, грошей мало, ну, що ж, ну, реально, тут ніяк не заробиш, тобто, і з цим реальна проблема, тата творчий чоловік, який, ну, його, ну, реально, у якого є шмат прагненню, і він повинен це ніяк реалізувати, але, ну, на жаль, наша влада не дає можливості це зробити. Бо мені певний момент там подавалося, що я вже буду весь час сидіти там і переживати, але ну, чоловік так не може, здається. І, ну, є шмат тепер по альбомі, треба ж робити презентацію і дробляти це все. Справа ж не мусить стояти на місці. Це завалити нельга, ми ще з Ганою разом починали це все, і треба доробити. Віками прибиваєшся. Давно взялася на лоцей, і тільки зараз ми помром. Просто вона, безумовно, витягнула мене колись з такого... Навіть не з андеграунда, з такого богемного існування, якое не мало на увазі ніякої популярності широкої, ніякої широкої розповсюди думок моїх, які мені подавалися актуальні для народу, на абсолютно інший зровень. Очень многое поменялось, а с другой стороны ничего не поменялось. Ну, в сенсе свободы выказывания музычного, то на конце 80-х, на початку 90-х, ну, было значно. Простее. Да, да. Развал Советского Союза очень всколыхнул многое. Он дал людям ту энергетику в души, в чувство, что жизнь может быть по-другому. Что ну, как говорится, еще при нашей жизни мы можем построить свою собственную страну,
и зажить по-настоящему. Без давления уже тогда из Москвы, как бы с центра, там, ну, какого-то. А сейчас Минск такой же, вот, как Москва, центр давит. Ну, такая же хаотичная забуда. Да. Как бы тогда был час великих надеев, а теперь для шмат каких людей час великое разочарование просто. Да. Только ты ведь мне с каждым днем тяжей. Балет разусим не мыл, хоть и не вдыхаю, все дарма. Для тех, кто будет дождь, и прям за смя горы. И не варто лапши, и не варто рух. И я гляжу на зори, и я гляжу на хмары. И слухаю вас на сердце стук. Подними меня небо над землею, подними меня небо, светлая ша. Подними меня небо над веснёю, подними меня небо, я дрожа. Лететь над землёй, лететь, бачить города, бачить сто дорог.